У центрі обслуговування платників податків Ужгорода пусто. Усього кілька осіб очікують на отримання ідентифікаційного коду. Понад 95% послуг наразі можна отримати онлайн. Приїхала з Харкова, і коди моєї дитини та мій код залишився в місті. А тут потрібно робити документи, справку ВПО та інше, і потрібен код. Тому звернулася сюди, щоб відновити документи. Ну, якщо світло не вимкнуть, то швидко. Перебоїв з електропостачанням тут немає. Про окрему лінію подбали ще, коли прийшли на індивідуальне опалення. Але бувають збої у роботі інтернету. Тоді система трохи підвисає, але не критично. До реалій воєнного часу адаптувалися, як і до змін у податковому законодавстві з початку бюджетного року. На деякі варто звернути увагу закарпатцям. І в зв'язку із надпрацюваннями щодо податкової декларації, податкових декларацій, звітності по тих чи інших видах податків, практично майже по всіх видах податків змінилась сама форма подання декларації чи звіту. Це стосується і по податку на прибуток, і по декларації про майновий стан і доходи, і по деклараціях по нерухомості і по платі за землю. Варто додати, багато зауважень до податкової звітності як платників податків, так і податківців. Нарешті враховано у нових формах. Уже є відображено більш-менш всі реальні і об'єкти оподаткування, і пільги по тих чи інших видах податків і так далі. Ну, для прикладу, якщо ми візьмемо такий податок, як податок на нерухомість або плата за землю, де є значна кількість платників податків, то уже у звітності зараз ми можемо побачити все. І цільове використання землі, під що вона використовується, і за якими адміністративно-територіальними одиницями вона знаходиться. Всі добре знають, що в нас пройшла адміністративна реформа, і тепер звітність, для прикладу, платник знаходиться в місті Ужгороді, але в нього може бути об'єкт оподаткування, скажімо, земля чи нерухомість іншому, в іншій адміністративно-територіальній одиниці. Тобто, чи це за межами нашої області, чи у нас, але не в Ужгородській територіальній громаді, а в іншій, то вже по даній звітності все це враховано. Нарахування по тих ставках, які є в тих одиницях даного податку плати за землю чи податку на нерухомість. І, відповідно, сплата буде проходити до тої територіальної громади. Це теж є дуже добре. Нагадаємо, до 20 лютого треба подавати звіти нового зразка, які вже доступні у електронних кабінетах платників податків. Починаючи з 1 січня 2023 року подається об'єднана звітність щодо податку на доходи фізичних осіб і єдиного соціального внеску. Це є дуже велика кількість, вона є об'єднана, теж вона відбулися зміни у даній звітності, і тому, хто буде нас слухати і бачити, то нехай не переживають ці платники податків, які подали звітність у перших числах січня місяці, вони не отримали квитанції відповідної форми, що вона, ця звітність у них прийнята і вона здана, так як проходить зараз якраз напрацювання з даною звітністю, і помаленьку вже починають отримувати квитанції. Все вони отримають, і все буде у них добре. Податківці нагадують, з 1 січня 2023 року мінімальний розмір заробітної плати не змінився, складає 6700 гривень. А от прожитковий мінімум, на основі якого вираховуються деякі види податків, змінився. Наразі це 2684 гривні. Платникам податків, які обрали спрощену систему оподаткування, фізичні особи, суб'єкти підприємництва, що з 1 січня 2023 року буде ліміт річного доходу, на якому має право даний платник податків бути, скажімо, для першої групи 1 118 900 гривень, або це 167 розмірів мінімальної заробітної плати. Для платників другої групи 5 580 800 000 гривень, або це 834 розміри заробітної плати. І для платників третьої групи ліміт річного доходу буде становити 7 819 900 000 гривень, ну, майже 8 мільйонів гривень. Це 1167 розмірів мінімальної заробітної плати. На це треба звернути увагу, тому що ліміти помінялись, які дають можливість платнику працювати. Також зміни торкнулися і визначення розміру єдиного податку.
Для платників, які обрали першу групу і знаходяться на першій групі по сплаті єдиного податку, розмір буде становити 268 гривень 40. Це 10% від прожиткового мінімуму. Якраз перша група, у нас ставка податку залежить від прожиткового мінімуму. 10%, 2684, відповідно, 268 і 40 гривень. Для платників другої групи буде 1340 гривень, це 20% від мінімальної заробітної плати. І відповідно для платників третьої групи, так, які у нас платять 3% від доходу для платників ПДВ, якщо він є платником ПДВ і платником на спрощеній системі оподаткування третьої групи, то 3%. Якщо він не є платником ПДВ, то він має 5%. Крім того, продовжили дію спеціального режиму оподаткування для платників податків третьої групи у розмірі 2%, який запровадили під час воєнного стану. А ще при допущенні помилок можна подати уточнюючі документи без застосування штрафних санкцій.